Chwała Ісусу Христу! Serdecznie witaję Was, poważane siostry i braty, ze światem Bożego Narodzenia, Nowego Года, Bożej łaski, Bożego błogosławienia, a dzieciatki Jezusa nad усіми wami, сім'ями, dziećmi, wnukami, nad усім naszym narodem. Дякуємо доброму Богу, що ми дочекали свята Божого Народження, а тим самим нашого одродження. І сьогодні наша зустріча розважає менавіта над тим питанням Божого Народження і Новий год, чому не разом, бо не здається, що від Божого Народження менавіта лічимо нову еру, від народження Ісуса Христа, але чомусь Новий год на кілька днів пізніше. Тому, шановні, ми відаємо, що до народження Ісуса Христа були летосчислення великі тисячогоддями. Наприклад, у євреїв вони лічать годи від створення світу. 3761 год. Месопотамія, 3 династії, так само 3000 годов. Это великая лічба. Римська імперія від заснування Рима маємо 753 год. Від заснування Рима була. Але за Цезара, Юлія Цезара, жреця так само, який в 46-му годі до нашої ери постановив розпочати нову лічбу 1 студеня. І 45-й год, бо зменшаються до нової ери, уже 1 студеня означали менавіта Новий год і лічбу. Але ми відаємо, шановні, що ці дні були приурочені, що сонце уже день набирав більше світла, хвилини і так далі. І це присвячено було непереможному сонцю. Сонце надходить весна, життя. І так само це називалося, що Natalis solis invicti, що непереможне сонце. Але ми розуміємо цей великий Божий дар, бо Папа Юлій I в 337 році уже 25 снежня Божее Народження означали в Римі. І це вельми важно. Тому не тільки супроть сонця, що воно непереможне, бо Збавитель – це світло світу, збавлення світу і світло наших душів. Але Ян Хризостом Златоустний розважає на базі Святого Писання. Порозважаємо, щоб ми зрозуміли цю велич докранутися до цих таємниць. Ян Хризостом розпочинає зі Святого Писання, і це 4 століття Святого Яна Златоуста, про Захарію. День святочний кадження. В дні Ірода, короля юдейського, був один святар по імені Захарія з роду Абії. Він мав жонку з дочок Аарона, а ім'я її було Елішбета. Але вони не мали дитяті, бо Елішбета була безплодною, і обоє були вже у старому зрості. Коли Захарія в порядку своєї черги виконував святарське служення перед Богом, йому поводле святарського звичаю випав льос увійти в святиню Пана, як принести ахвяру кадження. Множество народу молилися звонку. І далі ми розважаємо, що ангел Господній об'явився йому в цей день в святині, і що він менавіта буде батьком сина Яна. І ми відаємо цю перемову, але Архангел сказав Гавриїл, що так як ти не довіряєш, будеш нямим до народження сина. І народ чекав Захарію,
і дзівіўся, што ён затрымліваецца ў святыні. А калі выйшаў, не мог гаварыць з імі, і яны пазналі, што ён бачыў з'яўленне ў святыні. Калі скончыліся дні служэння яго, вярнуўся ў свой дом. Пасля гэтых дзён зачала Эльжбета, жонка ягоная. Бачым менавіта гэтую са Святога Пісання таямніцу аб'яўлення Божага праз ангела Гасподняга. І вось гэты дзень, Йом-Кіпур, гэта канец верасня, пачатак кастрычніка. І гэты дзень з'яўляецца самым важным днем менавіта перапрашэння, пакаяння, дзень збаўлення, судны дзень. І што ў гэтым дню прабачаюцца грахі правінныя, і адзін другому павінен таксама прабачаць. Йом-Кіпур не скасуецца, калі нават все святы адыдуць, кажуць яўрэі, вызнаўцы Яговы, а Йом-Кіпур застанецца, бо гэта яднанне з Усявышнім. Йом-Кіпур, гэты дзень святочны, як чуем, лічыцца самым урачыстым днём пакаяння. Прабачаць всё і вся. Гэты дзень таксама яўрэі, мужчыны раз в году мелі права вайсці ў святыню з такімі белымі накідкамі, платкамі. Гэта зноў вельмі важна, бо в святыню прыходзяць славляць Бога, а тут пакоры перапрашаць. І гэтая накідка, тканіна таліт, чатырохвугольная, белая, і мае 13 такіх кістачак кутасікаў. І называюцца яны цицит. Цицит – это лічба 600. 600 і 13, якія вакол гэтай тканіны, і якія напамінаюць яўрэям, яўрэі, якія носяць, што запаведзі Божыя, 613 было запаведзяў, напамінаюць, каб ён выконваў Божыя запаведзі. І вось першая святара заданне вайсці ў святыню каджэння раз в году. Святар, першы святар, рыхтаваўся цэлы тыдзень да гэтай падзеі. Потым прыходзіў у святыню, і там заставаўся некалькі дзён, ушаноўваючы, асвячаючы крывёю ахвярных жывёлаў. І менавіта толькі ў гэты дзень першы святар вымаўляў слова Ягве. Толькі в гэтым набажэнстве менавіта раз в году. І гэта такая важны момант, бо мы на слыху маем, што абвяшчаўся агульнае пакаянне над казлом адпушчэння і выганялі на пустыню. Прадпісана ў гэты дзень, што таксама аб'яўляецца юбілейны 50-й год. Йом-Кіпур. Адзін раз в году, адзін раз на працягу 50 гадоў. Менавіта ў гэты пакутны, усепрабачальны дзень. І вось гэты святар, першы святар, які рыхтуецца да складання гэтых ахвяраў. Ён прыходзіць у святыню, народ гэты дзень таксама па-за святыняю, і все моляцца. І святар многа разоў менавіта падыходзіць і запякае фым'ям для акаджвання святая святых. І зноў такі адзіны раз в гэтым годзе на гэтае свята мае права ўвайсці за заслону святая святых акаджванне. І вось менавіта там Захарый, як чулі мы са Святого Пісання, сустрэўся з арханёлам. І далей мы ведаем, што
пасля гэтага дыялогу, ён застаўся нямым, выходзіць да людзей, а все прысутныя пасля набажэнства правадзілі яго на зыходзе з дня дадому і зразумелі, што ён бачыў аб'яўленне. Бо в народзе заўсёды трэба было маліцца і чуваць, бо знаходжанне ў святыні ў гэты дзень было вельмі небяспечным для жыцця. Захарый выйшаў са святыні, і мы ведаем цяпер, як Ян Златавусты разважае, што зачацце Яна можна канкрэтызаваць ад Яна зачацце Езуса. Адкуль ведаем гэтую падзею? Евангелле таксама нам повествуе. Архангел Гаврыіл, які аб'явіўся Найсвяцейшай Панне Марыі, і вось што ён кажа: «Вось і Алішбета, сваячка твая, і яна зачала сына в старасці сваёй, і ўжо на 6-м месяцы тая, якую называлі бясплоднай». Глядзіце, 6-й месяц, сакавік. Таксама канец верасня, канец сакавіка, 25-я дата. І тут мы адчуваем вось гэтую сувязь, менавіта якая ідзе, спадарожнічае і паказвае нам гэтае святло, менавіта зачацця Езуса Хрыста. І ад 25-го сакавіка лічым 9 месяцаў, 25 снежня. Божае нараджэнне, якое мы перажываем гэтыя дні. Вось на базе Святого Пісання Ян Златавуст, які разважаў, і менавіта папа Бенедыкт XVI падтрымліваў такое разважанне ў кнізе «Дух літургіі». Паводле яшчэ момант такі важны. Паводле яўрэйскай традыцыі патрыархі нараджаліся і паміралі ў дзень Пасхі. Так, такое павер'е, такая традыцыя. А нараджэнне Езуса Хрыста павінна таксама яднацца з Пасхаю. Яўрэі чакалі аб'яўлення Месіі ў часе Пасхі. Разважым, што значыць звеставанне 25-го сакавіка? Песах, Пасха, канец сакавіка, пачатак красавіка заўсёды. Звеставанне і ўцелаўленне Слова Божага. Ці ж гэта для ўсяго чалавецтва не пачатак існавання в целе Збавіцеля нашага Ісуса Хрыста? Менавіта гэта яго ўваход в чалавецтва. Якраз в гэтым часе, калі Вялікдзень, Пасха, Песах азначалі яўрэі. І далей мы разважаем, што Езус, які прыйшоў да ўсяго чалавецтва, і на Вялікдзень, на Пасху, як мы разважаем штогод Вялікдзень пасхальны, пакуты Збавіцеля, малітва ў садзе аліўным, дарога крыжовая, Галгофа, крыж, памірае Збавіцель на крыжы за збаўленне свету. На Пасху Збавіцель, яго ўцелаўленне 25-го сакавіка на Пасху, Песах, і памірае Збавіцель таксама. То есть і тут выканана гэтая ласка Божая, якая суправаджае менавіта далей. Мы разважаем, што
так само місяць Нісан, пам'ять освячення Мойсеєм Скинії, місце пробивання Бога, скрижалі, ковчег. І Нісан головний від усіх місяців, царський місяць, виход з Єгипта. Заповідь євреїв – це місяць для вас початком місяців, самий головний в годі місяців. Вибір веснового місяця – життя. На весну розквітає все життя. І ось тут Нісан, це бутон, почка. І у нас в соковику місяці, коли свята тюльпанів, поглядите, що менавіта ласка Божая этого місяця, вона дає нам Збавителя, дає нам життя, життя душі, духовне життя і небесне вічне. І тому, шановні, ось тут, певно, хочеться ще закранути сузор'я Овен, бо якраз таки в цьому весновому місяці виходить пасхальна ахвяра, ягнеца. В иудаизме это самое великое свято, Песах, як и у нас, збавление роду человечего, Великдень. И, дорогие, тому сегодня мы докранаемся до календара, бо до 16 століття, як бачите, цей момент старотестаментовий, який ми розважили, як важно було ось народження. І далі, до 16 століття Божє народження і Новий год святкували разом 25 снежня. Це Англія, Німеччина, Іспанія і многі інші. Все змінилося в 16 столітті наприкінці. 1582 год. Папа Григорій XIII, які розважали, що не супадають особливо веснові дати назначення Пасхи. Не просто календар, що чуть-чуть якийсь. Все питання було головне, як усталить визначення Великодня. Бо були спознення календарні. Ось тільки це основа всьому. І тоді менавіта визначається, що залічення було просунуто на 10 днів. Спознявся юліанський календар. Наприклад, тоді було 4 кастричника 1852 года, а на другий день стало 15 кастричника. Помилка в григоріанському календарі на 3200 год один день добавляется. В юлианском на 128 годов один день. Конец 16 століття, 17, 18, 19, 20. Маємо 13 днів і плюс. Тому ось набігає ось це, як ми називаємо, високосний год. І як ми розуміємо, що сам папа не був астрологом і не вивчав так, як астрономію, але звернулися до його менавіта вчені, астрономи, і авторитет папи на весь світ. Бо во всіх країнах в більшій чи меншій мірі присутничало католицтво, християнство і адукація. І, звісно, слово папи це було на весь світ. Тим більше на раціональний, для вчених і так далі. І ось приймається цей день, що григоріанський календар, але папа не змінив юліанський, тільки поправив.
на основі Юліанського все так застається. Тільки ось підштурхнули кришечку ось ці дні. І тому сьогодні ми розважаємо на таким важним моменті, що Божие народження 25, а Новий год 1. Приходимо конкретно, суміруємо наші розважання. Бо, поглядіть, Божие народження має октаву, 8 днів святкування. 8 день, який 1 студеня. Закінчення октави. В цей день Найсвятейша Panna Марія і святий Йосиф несуть дитятка Єсус до святині обрезання. І дають йому дитятку ім'я Ісус. І поглядіть, маємо, да, сьогодні так само 1 студеня, День Богородиці, звісно, але 8 днів. Що вони означають? У математиці, у наукових таких накерунках це безконцость, коли горизонтально ми положимо 8. Безконцость. Бачимо, це об'єднання свята Божого народження в одним цілим этой октаві, і що Ісус веде у вічність, менавіта до Отця Небесного, до ласки Божої. Тому, дорогі люди, Новий год ще має таку властивість, що Новий год – це свято першої раниці. Ну, тут така маленька ремарка, а як ми її зустрічаємо, цю першу раницю? І ялинка Божого народження, древо життя. І ось менавіто об'єдновуючи, що щастя, що таке щастя? Це мати уділ, частинку, удільничати, участвувати, мати причастя. Ми на богослуженнях приступаємо до Святої Комунії, до святого причастя. Да, маємо причастя до Бога, до Божої милосердності, Божої добрині, Божого пробачення, Божої любові. Причастя. І це вельми важно, менавіто в вимірі вічності і Божої любові. Тому, як переконуємося, Божее народження і Новий год мають, нехай навіть різні дні, але це одно ціле, це одна урочистость, яка протягується як один день. Тому нехай добрий Бог благословить всіх вас, сім'ї ваші, дітей, внуків, родичів, і нехай ласка дитятки Ісуса наповняє вас этой радостью и Божьим благословением. Благословение Бога Всемогутного, Отца и Сына и Духа Святого. Аминь.